Київське товариство філателістів запрошує вас на чергову зустріч, яка відбудеться 26 листопада 2022 року з 9 до 13 години у Київському будинку кіно, що розташовано по вулиці Саксиганського, 6, що неподалік від станції метро Олімпійська, Палац спорту та Льва Толстого. Вартість вхідного квитка – 30 гривень. На зустрічі ви зможете поспілкуватись з цікавими людьми, а також придбати нові та попередні випуски філателістичної продукції «Укрпошти» та інших країн. Ласкаво просимо!